Привіт, в центрі. Це ось наш новий стрімер Галя. Це я. Я сьогодні привівся в порядок, поголівся, отмив свої ручки, пелетки. Такі ось справи. Ваш любимий Андрійка зараз такі, десь такі, прямо такі, відається, сексуальненькі такі. Я нагадаю, що можете дзвонити по телефону 06-329-8313, 06-329-8313 і задавати свої питання. А зараз до вас прийде Микола Вересін. Добрий вечір. Тобто так званий Микола Вересін.